часом голівудська акторка Джесіка Честейн закликала донатити на потреби Охмадиту. Зірка фільмів «Воно», «Інтерстеллар», «Агент Єва» відвідувала лікарню у 2022-му і тепер просить долучитися до її відновлення. Заклик вона опублікувала в сторіс у соціальній мережі. Цей медзаклад є найбільшим в Україні дитячим медичним центром і має життєво важливе значення для догляду за найбільш хворими дітьми з усієї країни, звернулася Честейн до своїх підписників.